Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишова. Встигнути до нового року. Що запланували депутати на останній пленарний тиждень та чому це буде складно утілити? Обережний експеримент. Чому військові у Мукачеві більше не радіють квартирам, які отримають від держави? Об'єднали проти волі. У Чернівцях протестують жителі села, яким призначили ОТГ. Що не так із цим рішенням? Невдале фото. Як одна світлина Грети Тунберг у потязі спричинила скандал на весь світ. 4 дні до новорічного дедлайну. У парламенті останній пленарний тиждень, а плани наполеонівські. Хочуть ухвалити повторно виборчий кодекс, легалізувати гральний бізнес і розглянути президентську ініціативу про децентралізацію влади. Які інші рішення мають намір затвердити обранці? Та головне, чи стане на все часу? Ксенія Барвіненко розкаже. Порядок денний в останні 4 дні розписаний чи не по хвилинах. Та попри це обранців продовжують завалювати президентськими ініціативами та невідкладними законопроєктами. 3 законопроєкти, по яких було накладено президентське вето, це питання виборчого кодексу, це питання закону про ТСК, це питання про пласт. Президент готовий підписати всі ці законопроекти, якщо враховані його зауваження. І просив би звернути увагу на деякі законопроекти, які визначені президентом як невідкладні. А саме мова йде про 2237, це вже завершити питання з недоторканністю народних депутатів, зміни до державного бюджету на 2020 рік, які стосуються питання запуску програми. Програми 5-7-9. Це полегшеного кредитування для підприємництва. Президент вніс зміни до Конституції України щодо децентралізації. Саме ініціатива про децентралізацію найбільше збурила депутатів, бо її зареєстрували ще у п'ятницю. А текст став доступним лише сьогодні зранку. Та і до нього у народних обранців багато запитань. Скасовується європейська модель децентралізації. І, як правильно зазначив колега з правлячої партії, там навіть Київ скасовується. Тому що вводиться така система, якою президент ставить від себе смотрящих, яких називає модним словом префекти, які матимуть насправді функції прокурора. Президент, згідно тим змінам, які він пропонує до Конституції, може зупиняти повноваження мерів чи рад, взагалі скасовувати, ліквідовувати громади. А в опозиції вимагають повернутися до соціальних питань і почати виконувати зобов'язання нормандського саміту. У нас першим питанням на вівторок є проект постанови 2124. Я до слова скажу про те, що це таке. Це постанова, яка надає можливість, якщо парламент, сподіваюся, прийме, відновити соціальні виплати чорнобильцям, інвалідам війни, інвалідам труда, яких вони були позбавлені в 2014-2015 роках абсолютно незаконно попереднім складом парламенту. Стосовно зовнішньополітичних питань, у нас є Паризьким вже комюніке, який підписаний вже діючим президентом. Є пункт стосовно формалізації і затвердження українським парламентом формули Штайнмайєра, яка насправді є порядком проведення місцевих виборів, алгоритмом і порядком проведення місцевих виборів на неконтрольованих територіях. Це вже підписано діючою владою, і ми внесли законопроект 2491, який формалізує у разі прийняття парламентом цю формулу в українському законодавстві. А от у «Голосі» передусім хочуть сталого миру на Сході. У нас після переговорів, які відбулися в Парижі, настав мир або Росія виконує свої домовленості, ми не можемо. Тому, забігаючи наперед, і в питанні децентралізації, які, слава Богу, не включають питання Донбасу, і в інших питаннях ми закликаємо діючу коаліцію дотримуватись позиції України і не починати політичне врегулювання, поки не буде елементарно виконана умова, це припинення вогню. Точаться дискусії і щодо запровадження ринку землі. У меншості закликають скасувати земельні законопроєкти. І навіть анонсували на завтра акцію протесту під стінами парламенту. Та законопроєкт про ринок землі у порядок денний можуть і не внести. Бо до документа близько 5000 поправок, тож, вочевидь, він надовго завис у профільному комітеті. Натомість завтра в парламенті хочуть взятися за легалізацію грального бізнесу. Планується скоротити кількість ігрових автоматів до 40 тисяч і запровадити для них єдиний стандарт.
Казино планується розташовувати виключно в п'ятизіркових готелях з великим номерним фондом, там 200 номерів і вище в Києві, 150 номерів в регіонах. Є онлайн казино, да? Ми теж робимо ліцензії, люди сплачують ліцензії. Також на серверах Мінфіну будуть встановлено спеціальне програмне забезпечення, яке буде слідкувати за тим, скільки люди витрачають в цих онлайн-казино, скільки вони виграють та програють, і відсоток буде стягуватись відсоток з кожного цього виграшу. Да? Далі є онлайн-ставки на спортивні події. Тут теж дуже можна порівняти з онлайн-казино. А ще обранці планують посилити відповідальність за нелегальні гральні заклади до 6 років ув'язнення за їх організацію та до 10 за кришування такого бізнесу правоохоронцями. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер». Новим головою Національного агентства із питань запобігання корупції конкурсна комісія обрала Олександра Новікова. Згідно із законом про перезавантаження НАЗК, новообраний голова агентства має розпочати свою роботу до нового року. Раніше, із 2004 по 2012 рік, Олександр Новіков працював в органах прокуратури Сумщини. Згодом переїхав у Київ і з 2014 року продовжив службу вже у ГПУ. У 2015 році він був претендентом на посаду голови та першого заступника керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Громадські ініціативи для жителів столиці. У Києві оголосили про створення спеціальних центрів допомоги пенсіонерам. Проєкт представили сьогодні на конференції Київського осередку опозиційної платформи «За життя». Докладніше про це у матеріалі. Загальні збори Київської міської організації партії «Опозиційна платформа «За життя» стартували з обрання нового очільника осередку. Одноголосним рішенням місце голови організації посів Вадим Столар. Плани у політика амбіційні. У промові анонсував запуск соціального проекту для киян «Університет третього віку». Для потреб столичних пенсіонерів у Києві відкриють 10 центрів. Перший вже після нового року. Люди з удостовереннями пенсіонерів можуть навчатися англійському язику, іноземним язикам, обучаться комп'ютеру, технологіям новим, Фейсбуку. Далі. Ми освоїли зараз лекції, як воспитати сучасних внуків. Тому що це теж є сьогодні проблема. У нас дуже хороші лектори, ми сьогодні проходимо з ними курс обучення, який во всіх районах будуть обучати пожилих людей, як спілкуватися з сучасною молодежю. Також це здоров'я. Це просто консультація, поговорити і об'яснити, куди піти. Молодь в опозиційній платформі «За життя» також обіцяють увагою не обділяти. Вже готують програму з розвитку в столиці воркауту і будівництво для цього майданчиків. Колеги по партії такі ініціативи вітають. Вадим Столар працює з нашою партією зі мною 4 роки. Уже тоді ми з ним працювали разом і велику допомогу наказував нам в будівництві партійної нашої організації. Він не новий чоловік в нашій партії, тому я підтримую цю ініціативу. Говорили опозиціонери сьогодні про проблеми державні. Зокрема, про ризиковану політику Нацбанку щодо курсу гривні. Захистити українців від економічної кризи нардеп обіцяють відповідним законодавчими ініціативами. Ми плануємо продовжувати нашу роботу, в першу чергу роз'яснительну, во вторую чергу законодательную, для того, щоб парламент принимал те законы, которые позволят развиваться экономике. Потому что развиваться экономика в условиях такой курсовой нестабильности, да, и в условиях того, что на фоне укрепления курса гривны при этом продолжается незначительная инфляция и перераспределяются огромные средства через государственный бюджет, это все не дает возможности расти экономики. Вот эта картина неутешительная, она ведет к тому, что Украина, ну, в своем развитии еще больше замедляется и еще хуже живется не только людям, но и бизнесу в нашей стране. Не залишили поза увагою внесені напередодні президентом Зеленським законопроект про зміни у Конституцію. В опозиційній платформі «За життя» заявили, зміст документу замість розширення децентралізації навпаки владу узурпує. Направлены на утверждение и дальнейшее развитие вертикали власти президента, введение института префектов, который будет обладать надзорными и контрольными функциями, то есть механизмы и институты того, как можно сконцентрировать и подчинить власть на местах и в целом местное самоуправление центральной власти, то бишь президенту страны. Ничего общего с децентрализацией это не имеет. Эти процессы я бы назвал централизацией.
На думку політиків, президентська ініціатива також не відповідає мінським домовленостям, за якими розширення повноважень мали б отримати так зване ОРДЛО на постійній основі. Олександр Кото, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі сьогодні стріляли з забороненої зброї. Міномети важкого калібру бойовики застосували неподалік від Кримського, а біля Верхньоторецького відкрили вогонь із гранатометів і кулеметів. Втрат серед оборонців немає. Неспокійно зараз і на околицях окупованого Донецька. Звідти репортаж Ігоря Левенка. Перефразовуючи літературного класика, армійці кажуть, ті, хто прагне до миру, припиняють стріляти. А що ми бачимо тут? Бойовики застосували надпотужну зброю. Про її властивості говорять ось ці глибочезні вирви, перемелений ліс і ці уламки, один з яких тільки важить кілограм, а може півтора. Околиці Авдіївки наслідки обстрілу вражають. За уламками та нерозірваними снарядами, які прилетіли з боку Донецька, військові визначили, ворог застосував реактивну систему залпового вогню калібром 217 міліметрів. Конкретно від цього снаряду я сумніваюся, що спасе щось. Один такий снаряд до 40 кілограмів завважки обстріляли саме перед самітом Нормандської четвірки. Не чіпали ми їх абсолютно, у нас перемір'я. Ми вогонь навіть в ответ не ведемо, не відповідаємо на даний момент. Терпимо. І донині найманці не вгамувалися. Час від часу з того боку чутно кулеметні черги, працюють гранатомети. Часто пристрілюють стрілковим, також кидають воги, працюють АГСом, пристрілюються. От недавно теж були простріли, так що я думаю, краще зайти зараз. Тому що неізвісно, прилетить, не прилетить. Так, да, якраз от чітко бачимо їхній бруствір. Какой міру, може бути? Вони не хочуть цього. Бійці кажуть, триває виснажлива окопна війна, яку на паперах часто називають перемир'ям. Утім, прагнення до миру з боку супротивника бійці не помічають. Якби вони стремились до миру, не стріляли б так багато. До того ж, нерідко з ворожого боку бійці чують гуркіт важкої техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Так, кілька днів буквально от було слышно назад. Вони то ли прогрівають, то ли просто катаються, дають зрозуміти, що у них є щось тут стоїть таке, що може рано чи пізно ударити по нам. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». У Мукачеві зібралися військові, учасники бойових дій в АТО, які роками чекають своєї черги на власне житло. Їм обіцяли, що дім на 41 квартиру вже добудовують. Та як виявилося, над військовими ставлять експеримент. Чому він їм не сподобався, дізналася Мар'яна Мартин. Мабуть, це. Військовий Андрій Сінельник показує двокімнатну квартиру в Мукачеві. Це житло – мрія його сім'ї. Чоловік – уродженець Полтави, служить на Закарпатті, воював у АТО. Має двох дітей і вже 20 років живе в орендованому помешканні. Чекає своєї черги на власне житло. Коли у 2008-му Міноборони розпочало будівництво багатоповерхівки для військовослужбовців, він був одним із претендентів на поселення. Або дитяча кімната, да, або... спальня. Будинок мали здати в експлуатацію ще 8 років тому. Та через брак фінансування роботи затягнулися. Цього року будівництво відновили. Валерій Стерник також один із тих, хто чекає на це житло. Проте нещодавно отримав лист із Міноборони. Помешкання надаватимуть у тимчасове користування. Як нам стало відомо, що ці два будинки будуть здані як штатно-посадові. Тобто воно буде виділено військовослужбовцям, закріплено за певними посадами, і у випадку звільнення з цієї посади або переводу на місце, на інше місце служби, військовослужбовець повинен буде здати це житло. У січні цього року в Міноборони ухвалили рішення провести експеримент. Ті помешкання, які планували дати військовим Мукачевського гарнізону на постійне проживання, закріпити за посадами. Це означає, що квартири отримають тільки чинні військовослужбовці і тільки на час перебування на посадах. Вікторія Калужна не знаходить собі місця. Її чоловік зараз на Донбасі, а вона з трьома дітьми живе у службовому гуртожитку. Після повернення її чоловік має вийти на пенсію.
Це означає, що сім'ї доведеться виселитися. Він прослужив 26 років в армії і дуже сподівався, що він отримає квартиру. Якщо він зараз буде виходити на пенсію, він не має проживати, не має права проживати в таких квартирах. Стає питання, де ми будемо проживати з дітьми. Розчаровані військові вже написали звернення до президента і в Міністерство оборони. Сподіваються, що їх почують. Хватить ставити над нами експерименти. Який воєнослужащий захоче служити в армії, якщо йому не дають квартиру? Я не вибирав город Мукачево, мене сюди направили. Іди служи. Прийшов, служу. Уволився по стану здоров'я. Де моя квартира? Дяденька, в Києві, у тебе є квартира, в якій ти живеш і твоя сім'я? А у мене ні. Я должен скитатися. Дайте нам наші квартири, хватить проводити над нами експерименти. Військові кажуть, боронити країну буде значно спокійніше, коли вони знатимуть, що їхні сім'ї не опиняться на вулиці. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. «Київміськбуд» обіцяє добудувати комплекси «Укрбуду» коштом власних прибутків і банківських позик. Про це йшлося на спільній прес-конференції президентів обох компаній. По підтримку забудовники звернулися також до уряду та КМДА. Водночас наголосили, що гроші інвесторів на порятунок недобудов не витрачатимуть. На сьогодні є 25 незавершених об'єктів будівництва, це 13 тисяч вкладників. 5 будинків планують здати вже до кінця січня 2020 року. Я думаю, що в будь-якому випадку нам прийдеться шукати якийсь компроміс, в будь-якому випадку нам прийдеться звертатися за допомогою як моральною, так і матеріальною. І в будь-якому випадку, я думаю, що ця допомога буде нам дана. Я не думаю, що це буде бюджет, це будуть якісь комерційні займи, часові, для того, щоб запустити роботу підприємства і за рахунок майбутніх прибилей потім закривати всі ці затрати, які існують в сьогоднішній день. Корпорація державна «Укрбуд», вона як була, так і залишається. Зараз питання стоїть про те, що комерційні компанії, которые занимались жилищным строительством, это в первую очередь «Укрбуд Девелопмент» и еще ряд компаний, застройщиков, перейдут, скажем, посмотрим, как юридически, в холдинг «Кимисьбуда», или это будут там договора о совместной деятельности, но это юристы сейчас проработают. Дипломатичний скандал. Адвокати колишнього власника ВІБ-банку Олега Бахматюка звинуватили НАБУ у порушенні міжнародного законодавства. У чому переступи, які нові подробиці цієї справи? Про це у матеріалі. Захисники бізнесмена Олега Бахматюка вимагають відкриття кримінальних проваджень проти детективів НАБУ. Про це юристи заявили на прес-конференції в Києві. Адвокати звинуватили українських правоохоронців у незаконних діях у Австрії, де перебуває підозрюваний. За їхніми словами, у Національному антикорупційному бюро порушили Європейську конвенцію. НАБУ цю процедуру не дотримала, не скористалася дипломатичними представництвами, без залучення правоохоронних органів Австрії, самостійно проводить слідчі дії і відправила напряму повідомлення, що суперечить українському законодавству, Олегу Бахматюку, Наталії Василюк і Денису Мальцеву. Будь-які дії правоохоронних органів в позапроцесуальний спосіб на території іншої держави, без залучення цієї держави, є втручанням в її суверенітет. Юристи також заявляють, що їх і досі не допустили до захисту. Станом на зараз, а вже минуло майже півтора місяці, я прошу звернути увагу, нам ніхто не надав можливість ознайомитися з матеріалами провадження. Ні Бахматюк, ні Василюк, ні Мальцев, ніхто в цій справі досі не мають ніяких процесуальних статусів і не можуть їх мати. Сьогодні всі особи в цій справі є свідками, не більше. Колишнього власника ВІБ підозрюють у нецільовому використанні коштів НБУ, виданих на рефінансування банку. У листопаді у цій справі затримали кілька колишніх посадовців Нацбанку, а самого Бахматюка начебто оголосили в міжнародний розшук. Натомість адвокати бізнесмена наголошують, інформація неправдива. Бахматюк в Австрії і про його місце перебування НАБУ знає. Ми повідомили усі правоохоронні органи, де перебуває пан Бахматюк. Ми сьогодні офіційно станом на зараз тричі повідомили антикорупційний суд, де перебуває пан Бахматюк і який спосіб комунікації з ним можливий. Я говорю це для того, щоб ви розуміли, що жодних підстав для будь-якого розшуку
пана Бахматюка не існує. Ми повідомили Інтерпол про те, що є політична заангажованість в цій справі. Ми вже були в ряді європейських інстанцій і повідомили, що відбувається в Україні на сьогоднішній день в цій справі. Тобто я передбачаю, що якщо буде питання Європейського суду з прав людини відкрито найближчим часом, то буде достатньо доказової бази для того, щоб рухатися вперед. Більше того, за словами юристів, бізнесмен неодноразово пропонував НБУ повернути борг. Тепер захисники готують звернення до європейських правоохоронних органів. Детективів Національного антикорупційного бюро адвокати звинувачують у підробці документів і порушенні права на захист. Уже незабаром справу Олега Бахматюка може розглянути і Європейський суд з прав людини. Оксана Григорєва, Леонід Таборін. Подробиці. Телеканал Інтер. Пікети у Чернівцях. Жителі сусіднього із обласним центром села виступали проти децентралізації. Мовляв, об'єднання відбувається проти їхньої волі. Селяни пройшли вулицями міста, спершу пікетували приміщення обласної адміністрації, а потім міської ради. Чим усе закінчилося, дізнаємося від Ольги Паламарюк. Пенсіонерка Домка Щевінська показує рідне село Чорнівка лише за кілька кілометрів від Чернівців. Більшість жителів їздять на роботу чи навчання в обласний центр. Базари, лікарні, банки – до всіх благ міського життя рукою подати. Кожної години від нас їдуть десь 90% населення в Чернівці. Працюють на будівництві, працюють у медзакладах, вчителями в школах. Ми всі послуги платити за телефон, за газ, за поповнити телефони. Ми всі послуги отримуємо в Чернівцях і би хотіли надалі так дотримуватися. Четвертий рік жителі Чорнівки просять чиновників приєднатися до чернівців. І ті вже начебто погодилися. Навіть розширений план міста зробили. Однак півроку тому селяни дізналися, Чорнівку до обласного центру не приєднають. З'явилася інформація, що щодо ряду громад, територіальних громад області, було внесено в цих рекомендаціях зміни. На даний момент ніхто документ не бачив, але як мінімум по трьох районах от є такі три проблемні точки, де відбулися ці зміни без врахування основоположних принципів децентралізації. Замість Чернівців село хочуть приєднати до сусідніх Колінківців і Топорівців. Люди проти, навіть підписи збирають. Сьогодні прийшли з пікетом під обласну адміністрацію. Чорнівка, Чернівці! Чорнівка, Чернівці! Люди кажуть, випадково дізналися. Документи про зміни в перспективному плані села відправили в Кабмін. Колінківці – це зовсім з іншого району. Ми ніколи не мали нічого. Ми етнічно не пов'язані з колінківцями. Це нерозумно і не потрібно. Нам не потрібно нав'язувати це. До людей виходить директор обласного департаменту регіонрозвитку. Заспокоює, документів в столицю не відправляли. А селянам радить з'ясовувати все з мером і депутатами міської ради. Мовляв, саме вони вирішують питання приєднання села. Це напрацювання пропозицій. З чого ви взяли, що обласна державна адміністрація щось направила на Кабінет міністрів? Ви би могли давно приєднатися, вже давно приєднатися до міста обласного значення, якби Чернівецька міська рада прийняла відповідне рішення. Обурені люди йдуть до міськради і мітингують вже там. Зрештою, вирішують повторити акцію за кілька днів. У четвер під час засідання сесії. Без узгодженого плану, обіцяють селяни, не підуть. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Критична ситуація у медичному дитячому центрі Львова. Для лікування онкохворих дітей бракує найнеобхіднішого – катетерів, систем, фізрозчинів і медпрепаратів. Чому так сталося? Як лікарям надалі рятувати малюків, дізнавалася Христина Гашенко. Щороку в західноукраїнському дитячому центрі лікують до сотні онкохворих дітей. Медпрепарати та дороговартісні витратні матеріали – усе безоплатно. Від березня тут лікується 10-річний Остап Костів. У хлопця – гостра лейкемія. За цей час Остап переніс 6 блоків високодозної хіміотерапії. І всі препарати, катетер підшивний, наприклад, який досить дорогий. І хімія, ну десь разово купити, ми ще можемо собі дозволити, а от постійно всі препарати купити, то є досить дорого. За такий курс лікування, як ми, в високій групі ризику знаходимося, то я так думаю, що б затягнулося більше як до 100 тисяч гривень.
Однак найнеобхідніші матеріали в медцентрі закінчуються. Медикам бракує майже 3000 флаконів фізрозчину, 500 систем та вшиваних катетерів. На все потрібно понад 100 тисяч гривень. Про критичну ситуацію написали волонтери. Зізнаються, це вперше за останні кілька років їм доводиться збирати гроші на витратні матеріали для лікарні. Минулий, позаминулий рік ми найбільше були зосереджені там на зборі коштів, наприклад, на дороге сучасне обладнання. Ми купували обладнання в операційні, в реанімації, в лабораторії, тобто могли ставити такі більш глобальні цілі. Ну зараз, на жаль, не можна капати ліки дитині, якщо немає банальної системи для переливання. Препаратів та матеріалів у центрі бракує через зростання кількості онкохворих дітей, пояснює головний лікар. Лише за останній тиждень тут 5 нових пацієнтів. До того ж мали місце перебої з постачанням. Ми маємо поставки всяких розхідних матеріалів і медикаментів з централізованих поставок, але за 19 рік ми їх ще не отримали. Тобто ми працюємо на запасах 17-18 року. Надія на волонтерів та на лікарні, де такі витратні матеріали ще є, системи, катетери та фізрозчини будуть, запевняють у департаменті охорони здоров'я Львівської адміністрації. Утім, коли саме, прогнозувати не беруться. Препарати в нас дуже складна система закупівель загалом. Якщо говорити про обласні кошти, то оголошені торги будуть. І буквально в перші дні 2020 року зараз живуть на цих перехідних запасах. Тому важливо ще мати не тільки там до 30 грудня чи 31-го, але й на січень місяць цей перехідний залишок. Проте волонтери побоюються, що із січня почнуться перебої з постачанням препаратів. А щоб владнати цю проблему, потрібні чималі суми, які швидко не збереш. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал Інтер, Львів. Пішов на каву, а опинився у лікарні. У Києві на перехожого напав чоловік із бійцівськими собаками. Пси були без намордників. В Україні таке трапляється не вперше. Власника тварин розшукує поліція. Більше розкаже Магда Кривов'яз. Із численними забоями та рваними ранами Микола Полікарпович уже п'ятий день у лікарні. Розповідає, зранку заїхав випити кави на зупинці неподалік від дому. Там і зустрів чоловіка з двома бійцівськими псами. На машині став попити кави. Коло заднього капота, це в бампера пройти, там стоїть вже цей з двома собаками. Я пройти не можу. Я йому кажу, забери, будь ласка, щоб я ж пройшов. Що ти тут став? Машина, я з собаками своїми гуляю. Ну, я йому, коли почала, один намордник, я кажу, те саме. А потім гуляєш, що тут вже люди. Між чоловіками зав'язалася суперечка, аж раптом власник собак, каже Микола Полікарпович, накинувся на нього із тусанами. Ну, він зразу мене вдарити, ну, там, чуть-чуть якось не попав, а ці собаки мені на руку. Коли я падав, так він не упав вже, то він там і ногами, і руками, і по голові. Лікарі кажуть, у пацієнта попереду тижні лікування. Поступив до нас з ранами середньої ступені важкості, з укушеними ранами нижніх кінцівок і завійною раною лиця. Це умовно інфіковані рани. Так що, да, як вони будуть заживати, від цього, як кажуть, його перебування в стаціонарі може бути і подовжене. На зупинці, де стався інцидент, перехожі розповідають, господаря собак бачили не раз. Вигулює тут ходить собак, він часто дуже це саме. Ну, він дуже агресивний. Навіть дворник от йому зробила замечання, говорить, убирайте після своїх собак. Так він його матюками обложив, да і все. Я не знаю їх породи, ну такі вони от боксерські якісь такі. Без намордника завжди вигулюєте. У поліції вже відкрили кримінальне провадження і встановлюють особу нападника. Коли працівники поліції приїхали на місце події, на місці події був лише заявник та перехожі, які бачили цю ситуацію. Свідки були опитані. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 125. Це умисне легке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає штраф або громадські роботи терміном до року. Проте в поліції кажуть, коли отримують більше інформації, стаття і покарання можуть бути іншими. Магда Краєс, Вячеслав Фролов, телеканал Інтер.
Нова хвиля заворушень у Лівані. Столицю країни охопили антиурядові протести. У сутичках із поліцією постраждали понад півсотні людей. Бійки почалися, коли мітингарі пішли на штурм парламенту. Силовики розігнали їх сльозогінним газом і гумовими кулями. Протести у Лівані тривають із жовтня. Демонстранти звинувачували владу у корупції та економічній кризі і вимагали звільнення уряду. У наслідок велелюдних акцій прем'єр-міністр Саад Харірі подав у відставку. Утім, досі він виконує свої обов'язки, бо партії у парламенті не можуть погодити кандидатуру його наступника. Саад Харірі має всі шанси знову посісти крісло прем'єра, а ми не хочемо цього, бо він частина корупційної системи, проти якої ліванці протестують ось уже не один місяць. Нашій країні потрібні нові обличчя. Звідси ніхто не піде, доки наші вимоги не виконають. Саме через неефективне управління і корупцію країна котиться у прірву. Тому політичні еліти мають замислитися і поважати права громадян на гідне життя. У США черговий скандал, але цього разу він не стосується української справи. Трамп вимагає вибачень від силовиків, які, як з'ясувалося, стежили за його передвиборчим штабом. Хто тримав Трампа під ковпаком і чи мали право? Дмитро Анопченко докладніше про цю шпигунську історію. Чи повториться Вотергейтський скандал? Коли на самому початку американських передвиборчих перегонів у 2016-му Дональд Трамп заявляв, що за його штабом стежили, та ще й Обаму в цьому звинувачував, то багато хто не повірив. Казали, ну як таке можливо, коли в історії країни це вже було. Знаменитий Вотергейт, Ніксон позбувся своєї посади, нічим хорошим це не закінчилося. Але зараз з'ясувалося, якщо Дональд Трамп і перебільшував, то не набагато. Трамп зараз і роздратований, і водночас, пам'ятаючи про популярне в Америці висловлювання «все піар, крім некролога», намагається взяти із тієї ситуації максимум. Від Джеймса Комі, чиновника, який у той період очолював ФБР, а за Трампа його відправили у відставку, вимагає тепер особистих вибачень. Тепер Комі визнає, що не мав рації, але він робить це тільки тому, що його спіймали на гарячому. Насправді його викрили ще давно. Тож які наслідки його незаконної поведінки? Це можуть бути роки ув'язнення? Де вибачення переді мною та іншими, Джиме? Написав президент на своїй сторінці в Твіттері. Комі і справді довго заперечував, але тепер визнав, мовляв, не все було чисто, але нібито ненавмисно. Щоб достукатися до президента і його прихильників, екс-директор ФБР навіть на ефір консервативного Fox News прийшов, де спробував списати все на бюрократичні помилки. Я занадто покладався на процедури, які ФБР і Мін'юст формували понад 20 років. Я вважав їх досить надійними. Комі готовий визнати недоліки, готовий говорити про недбалість, але умисність заперечує категорично. ФБР звинуватили у зраді, у незаконному стеженні, у нелегальному прослуховуванні Трампа, у тому, що розслідування проводили без підстав, а проти президента була кримінальна змова. Але ж це все нісенітниця. Всі ці обставини були предметом відразу трьох паралельних розслідувань у Міністерстві юстиції країни, де наприкінці минулого тижня підтвердили, ФБР і справді припустилося помилок, коли у 2016-му на підставі закону про спостереження за іноземною розвідкою стежила за радником передвиборчого штабу Трампа Картером Пейджем. Його підозрювали у змові з Москвою і, наглядаючи за однією людиною, по суті отримали доступ до всієї внутрішньої інформації про те, що відбувалося в Трамп Тауер у Нью-Йорку, в штаб-квартирі кандидата в перемогу якого ніхто тоді не вірив. Під час розслідування зараз нарахували 17 випадків, коли агенти ФБР стежили, порушуючи правила. Зокрема, не отримавши на це санкції. Ось тільки політичну мотивацію в їхніх діях не виявили. Частково Дональд Трамп і дійсно вірить у теорію змови, частково йому просто вигідно в це вірити. Адже кожен такий випадок додає йому балів серед американців. Він каже, подивіться, навіть за мною, президентом спецслужби незаконно стежили. Так сильно демократи не хотіли моєї перемоги, ну і тепер не хочуть. Але довести зв'язок із командою Обами республіканцям все ж таки не вдалося і не вдається. І, схоже, Вотергейт так і залишиться єдиним таким випадком в історії країни. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Одразу дві партії у Великій Британії втратили своїх лідерів через катастрофічні результати на дочасних парламентських виборах. Хто був змушений звільнитися, розкаже Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Чи не пора вам у відставку? Як прекрасно бачити вас усіх цього ранку. Лейбористи
лейборист Джеремі Корбін був головним суперником прем'єр-міністра на цих дочасних виборах. Останні 4 роки він був лідером опозиції, але парламентські вибори обернулися розгромною поразкою лейбористів. Партія показала найгірший результат майже за сторіччя. Чи має Джеремі Корбін піти у відставку? Джеремі сам прийме рішення. Він сказав, що має певний графік. Я не хочу нікого звинувачувати у нашій поразці. Ми мусимо поводитися виважено і вирішити, що робити далі. За традицією, вину за поразку на виборах бере на себе керівництво партії. І її лідер без вагань іде у відставку. Але не у випадку Джеремі Корбіна. Він обіцяє піти, але пізніше, після роботи над помилками. Я був обраний головою партії і вважаю, що з моєї сторони буде невідповідально розвернутися і піти. Я залишуся, доки не виберуть мого наступника, а тоді вже піду. Я справді вважаю, що лейбористи жахливо постраждали від нападок в інтернеті. Якщо подивитися, то 80% інформації про нас дуже негативна. Багато нападок особисто на мене та мою сім'ю. На відміну від Корбіна, його колега Джо Свінсон пішла з посади негайно у ніч виборів. Щоправда, її ситуація значно принизливіша. Лідерка ліберальних демократів не здобула перемоги у своєму окрузі, тобто так і не стала депутаткою парламенту. І за правилами партії більше не може її очолювати. Я пишаюся тим, що була першою жінкою на посаді лідера ліберальних демократів і впевнена, що не останньою. І хоча я більше не буду очолювати партію, я не покину її. Ми зробимо висновки, перегрупуємося та оновимося. Лідеркою партії Свінсон пробула лише 4 місяці і тепер має поступитися місцем. Для лібдемів ці вибори теж стали катастрофою. До парламенту потрапили тільки 11 депутатів. Оскільки до різдвяних канікул залишилося лише трохи більше тижня, жодних перестановок у партіях до кінця року не буде. Але вже у січні і лейбористи, і ліберальні демократи офіційно запустять лідерські перегони. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Правда, та не вся. Екоактивістку і людину року, за версією американського журналу «Тайм», упіймали на брехні представники німецької залізниці. Про все розкаже Тетяна Логунова. Світлину, через яку здійнявся галас, Грета Тунберг опублікувала в соцмережах особисто. На знімку екоактивістка сидить на підлозі в тамбурі німецького потяга, поряд купа валіз. Подорожую переповненими поїздами Німеччиною, нарешті їду додому, прокоментувала фото Тунберг. Користувачі співчували дівчині і критикували німецьку залізницю, аж поки представники Deutsche Bahn не відповіли Греті. Вони подякували екоактивістці за подорож потягом і додали таке. Було б краще, якби ти додатково повідомила, як привітно і компетентно тебе обслуговувала наша команда у вагоні першого класу, де ти сиділа. Після цього виправдовуватися довелося вже Греті. Вона повідомила, що у тамбурі їхала недовго, потім справді пересіла в комфортний вагон. І взагалі повні потяги – це добре. Адже якщо люди обирають замість літаків залізницю, вони теж долучаються до захисту клімату. Таке пояснення, втім, задовольнило не всіх. Подорож Грети сьогодні обговорюють і ЗМІ, і політики. Запитують, чому Грета сказала правду та не всю. Навіщо займалася інсценуванням і таким чином підірвала до себе довіру. Потягами Тунберг, яка відмовилася від перельотів з екологічних міркувань, повертається додому з Мадрида. Там вона брала участь у конференції ООН з питань клімату і вже традиційно виступила з різкою промовою. Нам треба збалансувати оптимізм і обурення. Оптимізм потрібен, щоб продовжувати нашу діяльність і не здаватися, а обурення, щоб вийти із зони комфорту. Упевнена, якщо люди почують, що обговорюють на цих конференціях, вони розгніваються. Тому потрібен ще й баланс. Конференція ООН з питань клімату, яка тривала рекордні 2 тижні, завершилася в неділю. Без особливих результатів. Учасники домовилися докладати більше зусиль для реалізації Паризької кліматичної угоди. Але конкретних зобов'язань у підсумковому документі не прописали. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Свято для тих, кому його не вистачає. В Одесі Українська православна церква організувала концерти з подарунками для дітей із соціально незахищених сімей. Як усе відбувалося, бачили наші кореспонденти. На столах солодощі, поруч новорічна ялинка, обличчя усміхнені. Свято для одеських малюків щороку влаштовує місцева єпархія Української православної церкви. Сюди вона запрошує дітей-сиріт, багатодітні родини, переселенців зі сходу країни, а також малозабезпечені сім'ї. Показати, що в світі не все так плохо, то є люди, які добрі, і щоб ці діти, які чимось лишені, у них чого-то не вистачає в житті, щоб вони не озлобились. Святкування підготували до Миколая. Історію його життя малюкам розповідає митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Владика каже, треба брати приклад з цього святого, адже він завжди захищав знедолених і піклувався про сиріт. Я хочу пожелати вам радості, добра, милості Божої, щоб святий Христос Миколай вознес молитву всіх нас. Щоб на юго високе становилась на війна, щоб всі, хто прибув оттуда, возвратились в свої дома, в свої города, щоб вони радувались, що вони знаходяться на своїй землі. Далі концерт, лялькова вистава, а потім митрополит усім гостям роздасть подарунки. За щасливими дітлахами спостерігають їхні батьки. Вони погоджуються. Сучасним дітям іноді бракує ось такої простої уваги. Зрослі суетяться. Пытаясь пропитать их, да, папы, мамы работают, и детки все-таки лишены какого-то такого вот тепла и любви. Поэтому вот такие праздники, они объединяют семьи, а благодаря этим праздникам любви становится больше. Я пожелаю другим, чтобы у них то, что они захотели, подарили им, не знаю, чтобы они были счастливы. Наприкінці зустрічі дітлахи подякували єпархії за таке свято та у новому році усім парафіянам побажали злагоди, добра і миру. Олег Єрмаков, Сергій Лобода, подробиці телеканал Інтер, Одеса. Чим французькі протестувальники відповіли на поступки влади? Як у Новій Зеландії шукають жертв раптового виверження вулкана? Та скільки може коштувати бейсбольна битка? Про це та не тільки в нашому огляді. У Франції 12-й день страйкують проти пенсійної реформи. Ранкові години пік у районі Парижа зафіксували рекордні затори – 630 кілометрів. Урядовці закликали припинити страйк. Натомість до бюджетників долучилися водії вантажівок, що блокують дороги в країні. Тож, попри запропоновані пом'якшення законодавчих змін, протестувальники не здаються. Уряд, нагадаю, хоче підвищити пенсійний вік до 64 років, а також скасувати доплати певним категоріям. Шестеро людей загинули, ще близько сотні постраждали внаслідок масових протестів в Індії. У деяких регіонах влада вимкнула інтернет і запровадила комендантську годину. Люди невдоволені новим законом про громадянство. Він передбачає, що біженці, не мусульмани з Афганістану, Пакистану та Бангладеш, які втекли в Індію через релігійні переслідування до 2015 року, мають право отримати індійський паспорт. Через сильний смог у столиці Ірану закрили школи. Рівень забруднення повітря перевищив норму в шестеро. Окрім навчання, також скасували спортивні заходи. Щоб зменшити шкідливі викиди, у столиці обмежили рух легковиків і заборонили в'їзд вантажівок. Також довкола міста зупиняють усі роботи на численних піщаних кар'єрах. У Китаї з'явився найбільший у світі об'єкт, надрукований на 3D-принтері. Інженери створили стіну, що захищає узбережжя від повеней. 500-метрова конструкція складається з окремих елементів. Автори кажуть, проєкт дешевший і простіший, ніж традиційна дамба. Для його втілення не довелося міняти берегову лінію, тому він не нашкодить довкіллю. У Новій Зеландії триває ризикована операція. Шукають жертв виверження вулкану на острові Вайт. Унаслідок пробудження вогняної гори тиждень тому загинули 18 людей – туристи з різних країн і двоє місцевих гідів. Ще 18 зазнали тяжких опіків. За оцінками сейсмологів, викиди лави можуть повторитися будь-якої миті. Через це пошукові роботи розпочали тільки в п'ятницю. Нині спецпризначенці намагаються дістатися тіл двох останніх жертв виверження. Острів Вайт досі був одним із найпопулярніших туристичних маршрутів, куди круїзні лайнери привозили тисячі відвідувачів. Бейсбольна битка за мільйон доларів. У Каліфорнії за рекордну суму продали знаряддя спортивної легенди минулого сторіччя Джорджа Германа Рута на прізвисько Бейб. Саме цією биткою Рут грав у знаковому матчі 1923 року, а 1940-го подарував її другові. Хто саме виклав кругленьку суму за цей лот, невідомо.
Червоні плавки, купальники і ковпаки. Кілька десятків людей напередодні вийшли на вулиці Будапешта, щоб долучитися до 17-го щорічного забігу оголених Санта-Клаусів. Долаючи дистанцію, вони час від часу зупинялися, щоб станцювати, розім'ятися та почастувати перехожих солодощами. Попри зимну передріздвяну погоду, учасники забігу стверджували, що зовсім не відчували холоду. Це всі новини на сьогодні. Приємного та вдалого нам всім тижня. Побачимось завтра.